Столичні писанкарі напередодні навчали всіх охочих розписувати головну окрасу Великодня. Яка вона, традиційна українська писанка, в руках сучасників, бачили наші кореспонденти. Свічка, писачок і звичайнісіньке куряче яйце стає витвором мистецтва. Чарівним перетворенням навчає майстриня писанкових справ Юлія. Тонким ремеслом дівчина займається вже 17 років. Зелений колір дає – це відвар ропиви. Це у нас корінь морени, який дає червоний колір. Ми сьогодні фарбуємо, скажімо так, як фарбували наші прапрабабці. Ми фарбуємо натуральними фарбниками. Майстриня каже, писанки – ніби святкові листівки. А в кожному візерункові закодоване побажання. Це дуже сильний жіночий знак. Такі писанки зазвичай малювали, писали молодим дівчатам, яким хотіли побажати, або вони самі хотіли до себе прикликати щасливу жіночу долю. Восьмирічна Настя так далеко не загадує, та про всяк випадок і собі виводить тонкі візерунки. Я ще не знаю, кому я подарую, може собі залишу. Готуватися і готувати інших до Великодня до Києва з'їхалися майстри з усієї України. І паски за старовинними рецептами печуть, і декор до свята майструють, і секретами добрих господин діляться. Кошик на Західній Україні кладуть у таких сирних коників. Бо гонорова господиня, як казали, це треба, коли воно гаряче робить, бачите, і з бисагами, і в крисані, тобто в каплюсі, і з гривою. Цей ярмарок – це такий відлік перед Великодні, коли можна прийти і отут набратися того натхнення і от вже з відчуттям свята повернутися додому і починати вже готуватися до Великодня. Та головне, переконані майстри, підготуватися до свята в серці. Тоді, як вірили прадіди, увесь рік буде вдалим. Поліна Спасенко, Микита Ісайко, новини, телеканал Інтер.